Всім привіт! Нещодавно придбали машинку для стрижки Xiaomi. Простий, але надійний варіант. Користуємося вже декілька місяців, тому наша рекомендація для тих, хто в майбутньому стоїть перед вибором, рекомендуємо. Працює тихо, заряджається швидко, стриже досить таки непогано. В комплектації сама машинка, є кабель для зарядки. І ви знаєте, окремий респект, що тут є чехол, яким можна накривати того, кого ми стрижемо. Спеціальний халат, який передбачує захист того, хто стрижеться. В таку маленьку коробочку змогли вмістити і машинку, і зарядний, і кабель, і навіть накидку для того, хто стрижеться. Xiaomi Hair Clipper.